Замість розрахунку за проїзд вінницький таксист залишився без автівки, телефону та гаманця. О півночі чоловік взявся підвезти трьох пасажирів. Не доїхавши до пункту призначення, один з клієнтів попросив зупинитись на малоосвітленій вулиці. Під приводом пасажирів підсіли до таксиста, який займався приватним перевезеннями. Разом з ним запропонували проїхати в глухий кут міста, заїхали в тупик, після чого, значить, один з них накинув футболку на шию, інший почав скотчем зав'язувати руки та наказувати, що робити водієві. За словами правоохоронців, чоловіки обирали жертву заздалегідь. Спостерігали за таксистами, біля яких не було інших перевізників. Водій, на якого напали, виявився спритним, втік від кривдників. Хотіли його зв'язати, щоб він не встиг сообщити. І скритися. А так він вибіжав, значить, одразу міліцію визивати. Ми на паніки вилетіли з міста. І заїхали в полі, машина забуксувала. Ми її бросили та пішли домой. Машину міліція знайшла на полі поблизу Стрижавки. У салоні автівки правоохоронці виявили відбитки пальців та сліди від взуття. За ними і знайшли зловмисників. За крадіжку порушникам загрожують до 8 років позбавлення волі. Ірина Дідух, новини телеканал «Віта».